Пляж на 16 фонтана почти полностью размыло море. Песок смыло волнами, и лестница теперь спускается прямо в воду. Управление инженерной защиты говорят, что это совершенно обычное явление. Море отступит ближе к весне. А вот проблему с пирсами, которые масштабно реконструировали более 40 лет назад, город решать не спешит. Усі берегозахисні споруди були побудовані ще за часів Радянського Союзу. В період 60-х, 70-х і останні будівельні роботи проводились в кінці 80-х років. На теперішній час вони виконують свою берегозахисну функцію та забезпечують стійкість берегу. Тому казати, що да, ми розуміємо, що потрібні заходи на підтримання. В принципі, якщо є можливість, місто виділяє кошти, управління виступає за замовником і розробляє. Також виконуються роботи і за рахунок, скажімо, бажаючих. Недавно в сети появилась информация об очередной застройке на 10-й станции фонтана. Чиновники объясняют, что никакой застройки там нет и не будет. Коммунальщики же демонтируют коммуникации, установленные вопреки действующим нормам. Коли ми проводили роботи, тобто розкопки, да, виявити деякі труби, ми було обнаружено, що там є комунікації, які було прокладено без будь-яких вообще узгоджених документів. Вони не повинні були бути проложені на піщаній масі. Тобто там були комунікації по всьому пляжу. На теперішній час, скажімо так, з приводу того, як були вони прокладені, то це встановлено, що даний об'єкт, який знаходиться на 10-й станції фонтану в лівої частини, якщо ми дивимося на морі, то ці комунікації приходили до них. Кроме того, в коммунальном предприятии сообщили о ремонте мест для отдыха лиц с инвалидностью на некоторых пляжах. На «Дельфине» реконструировали спуск в воде дайвинг-клуба с учетом потребностей людей с нарушением функции опорно-двигательного аппарата.